Вони вийшли під стіни ОДА, аби сказати своє слово не проти, а за відставку нині діючого міністра МВС Арсена Авакова. Два десятки франківських активістів зібралися на площі перед адмінбудинком, аби підтримати столичних мітингувальників. Пояснюють, такі ж акції нині відбуваються у низці українських міст. Адже саме сьогодні Верховна Рада має голосувати за оновлену програму дій уряду. Якщо її затвердять, відправити у відставку Кабмін не буде можливості, а отже річний імунітет від звільнення отримає Аваков. Міністр, до якого у активістів назбиралося чимало претензій. Тут і вбивство Кирила Тлявова, і зґвалтування жінки поліцейськими в Кагарлику, і останні події під Шевченківським судом, де слухали справу Стерненка. Люди по факту не відчувають себе в безпеці в нашій державі. Ми бачимо те, що правоохоронці дуже часто жорстоко поводяться з громадськими активістами, з людьми, які просто приходять відстоювати свою позицію. Власне, це дуже схоже на ту ситуацію, яка була у 2013 році. Ми, власне, дуже не хочемо її повторення, але для того, щоб вона не повторилась, ми вимагаємо, щоб все відбувалось в законних рамках. Свою оцінку діяльності скандального міністра внутрішніх справ, кажуть активісти, давали неодноразово на численних акціях протесту. Тепер закликають до здорового глузду народних обранців. Це не просто акція протесту, це не проти, це за голосування за відставку міністра Авакова. Сьогодні є легітимний момент, коли ми можемо позбутися цього і почати щось робити по-іншому. Та жорстокість, насильство, те хамство, яке відбувається над українським народом, сьогодні має дати цьому хамству оцінку саме Верховна Рада України. До слова, народні депутати таки провалили голосування за оновлену програму діяльності Кабінету міністрів. Рішення на засіданні Верховної Ради підтримали лише 207 нардепів з необхідних 226. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.